Вибір розміру рами – це найважливіший етап у підборі нового велосипеда. Немає абсолютно ніякої різниці, наскільки модна назва бренду красується на рамі вашого нового велосипеда, якщо він причиняє вам фізичний дискомфорт. Так само, як і абсолютно все одно, наскільки у байка топова комплектація, якщо неправильна ростовка не дає змоги безпечно керувати цим байком. Розмір велосипеда має величезне значення. Тож давайте натягнути кота за бубонці і відразу перейдемо до справи. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. Відразу скажу, що у цьому відосі ви не знайдете жодних загальних таблиць з відповідністю розмірів та всіляких формул для визначення своєї ростовки. Бо тренди та канони велобудівництва постійно змінюються, і такі способи підбору дуже швидко втрачають свою актуальність. Ну от згадайте хоча б, як виглядали кантрійники всього якихось 10 років тому, і подивіться, як вони виглядають зараз. До того ж, у різних велосипедних брендів розмірна сітка може дуже суттєво відрізнятись. Це приблизно як у одягу чи взуття, я думаю, ви таке не один раз помічали. Ба більше, розмірна сітка може відрізнятись навіть в рамках одного бренду. Ну от, наприклад, під мій зріст Cannondale Trail підходить у розмірі L. А от якщо б я обирав собі Topstone, то тут мені підходило б вже M-ка. Отакий от. Ростовка велосипеда – це відповідність розміру рами до зросту велосипедиста. Рами однієї моделі можуть відрізнятись розміром переднього трикутника, а точніше довжиною верхньої, нижньої, підсидельної та кермової труб. Чим більша ростовка, тим вони довші. Чим менша, логічно, що вони тоді коротші. Також можуть змінюватись кути підсидельної та кермової труб, провис каретки та навіть довжина пер, як це зробили у нового скальпеля. Все це допомагає зберегти їздові характеристики для різних ростовок. Те саме, в принципі, можна сказати і про різну довжину виноса, яка встановлюється на різні ростовки, та відсутність чи наявність офсета у підсидельного штиря. Позначення розміру рами зазвичай вказується на підсидельній трубі. У дорожніх велосипедах це значення вказується у сантиметрах, бо історично такі байки мають європейське коріння. А от у гірських велосипедів воно у дюймах, бо їх батьківщина – Америка. Раніше ці цифри означали довжину підсидельної труби. Проте сучасна геометрія дуже рідко має цю відповідність, через що більшість виробників вже майже повністю перейшли на латинські літери, такі самі, як ви звикли бачити на своєму одязі. Проте це майже не стосується шосейних велосипедів, там все ще сантиметри. Ну, просто шосери – це доволі консервативна спільнота. На початку цього відео я назвав підбір розміру рами найважливішим етапом у виборі велосипеда. І на це є всього дві, але дуже вагомі причини – це безпека та комфорт велосипедиста. На менше, ніж потрібно ростовці, велосипедист буде сидіти занадто скукожено, а на більшій – занадто розтягнуто та доволі високо. В обох випадках зміщується центр ваги, що тягне за собою неправильне перерозподілення навантаження на тіло райдера. І це призводить до постійних затікань та болю у кистях, шиї чи попереку. А ще це не дає змогу повноцінно та безпечно керувати велосипедом, адже кути, під якими ви прикладаєте зусилля, та зміщений центр ваги не відповідають тому, що закладав інженер, коли будував цю раму. До речі, якщо у вас є досвід їзди на велосипедах ХВЗ, то ви могли помічати, що одна і та сама модель може відрізнятися за комфортом. Ну, наприклад, у сусіда він значно зручніший, ніж у вас. Так, все правильно, у них також були ростовки, просто про це якось ніхто і не знав. І тут ви можете зауважити, що неправильну ростовку завжди можна виправити встановленням виноса іншої довжини, підсиділа з іншим офсетом та регулюванням положення сідла. Так, в принципі, таке можна зробити. Але треба мати на увазі, якщо винос буде відрізнятися більше, ніж на 2 см від того, що встановив виробник на заводі, велосипед дуже сильно змінить свої повадки, і ви можете втратити керування та впасти. А зміна офсету під сиділу змінює кут, під яким нога тисне на педаль, що може призвести до перенавантаження колінного сустава та його подальшого травмування. Тому таке виправлення ростовки плюс-мінус актуальне для розмірів, що знаходяться поряд у розмірній сітці виробника. І ваш зріст має максимально підходити до тих діапазонів, що вказані у ростовці, яку ви для себе обрали. А от зробити з S-ки L-ку і навпаки точно не вийде.
Тому, якщо немає моделі у розмірі, що вам сподобалось, не поспішайте купляти ту, яка плюс-мінус підходить. Запитайте у продавця, можливо, він очікує їх поставку. Або оберіть собі іншу модель, адже вибір завжди є. Те саме стосується і дитячих велосипедів. Забудьте нарешті про словосполучення «купити на виріст». Дбайте про безпеку вашої дитини та купляйте велосипед, відштовхуючись тільки від поточного зросту вашої дитини. Ґрунт, база, так би мовити, основа. А ще це стосується і деяких продавців. Не напарюйте своїх клієнтів, намагаючись злити вісяки непідходящих розтовок. Звісно, в моменті ви заробите гроші, а от репутацію втратите назавжди. Для того, щоб зрозуміти, чи підходить вам велосипед, упріться ліктем в носик сідла, а долонь покладіть на винос, пальці мають торкнутися керма. Тепер станьте над велосипедом та просуньте руку між рамою та пахом. Має влазити 4 пальці. А тепер дістаньте дошку віджі та кролячу лапку. Хай йому грець. Очі. Очі. Ну ти бачиш? Бачиш? Так, я пропоную відразу відкинути всіляку народну творчість та зосередитись тільки на діючих та перевірених методах. Перш за все, вам точно треба знати ваш зріст. А також бажано поміряти довжину вашої ноги з внутрішньої сторони. Для цього візьміть, ну, для прикладу, книжку, помістіть її між ніг і притисніть однією зі сторін до стіни. Після чого піднімайте вгору, поки вона не упреться в пах. Тепер відходьте від стіни та виміряйте відстань від підлоги до верхнього краю книги. Це і буде довжина вашої ноги. Наступним кроком вам треба зайти на сайт виробника, а точніше на сторінку саме тієї моделі, що вам сподобалось. Зазвичай там можна знайти розмірну сітку під цю модель. Поклацайте всі кнопки, які є, та вкладки, щось точно знайдеться. Якщо ж нічого такого не знайшлось, то спробуйте пошукати на сайті загальну табличку, де зібрані всі моделі. Зазвичай виробники називають її як size chart. Якщо вже й такого немає, то, по-перше, вам треба задуматись, чи точно вам потрібен велосипед саме цього бренду. А по-друге, заходьте тоді на сайт продавця і шукайте в характеристиках цієї моделі. Але у такому випадку за достовірність інформації я можу ручатись тільки за сайт Велопланета, бо особисто за цим слідкую. Ну, якщо вже і тут немає, тоді пишіть чи дзвоніть консультантам магазину. Зазвичай у них перед очима завжди є каталоги всіх моделей поточного року та тих років, що вже минули. Після того, як ви знайшли розмір рами, що відповідає вашому зросту, не поспішайте замовляти велосипед. Адже вам ще буде треба впевнитись, що ви зможете безпечно злазити з сідла та не битись об верхню трубу рами. Для цього відкрийте геометрію велосипеда. Алгоритм пошуку такий самий, як з таблицями розмірів. Нас цікавить параметр стендовер. Якщо дуже грубо, то це відстань від дороги до центру верхньої труби. Якраз до тієї точки, над якою ви і будете стояти. Значення цього параметру має бути мінімум на 5 см менше, ніж довжина вашої ноги, яку ми нещодавно виміряли. А краще, якщо воно буде наближене до 10 см. До речі, буває так, що по таблицям виробника вам може підходити відразу дві розтовки. У такому випадку треба обирати меншу. А от чому саме так треба робити, я вже розповідав у відео про 5 кроків вибору велосипеда. Якщо ви ще його не бачили, шукайте посилання в описі. Але цифри цифрами, а найкращий спосіб – це прийти в магазин та приміряти той самий велосипед, який вам сподобався. А якщо цієї моделі чи вашої розтовки фізично немає, а можливо в вашому місті взагалі не продається такий бренд, то можете спробувати пошукати схожий велосипед по геометрії і приміряти його. Я думаю, що продавці мені точно не скажуть дякую за цю пораду. Для початку треба правильно виставити сідло по висоті. Є один спосіб, про який знають, напевно, всі досвідчені велосипедисти. Сидячи в сідлі, опустіть одну з педалей вниз та поставте на неї п'ятку. У такому положенні нога має повністю розігнутись, і коли ви поставите ногу у положення для педалювання, коліно буде трошки зігнуте. Це дозволить працювати йому у безпечній амплітуді. Тільки у цього методу є два моменти, на які не часто звертають увагу. По-перше, шатун треба ставити не перпендикулярно землі, а паралельно під сидільній трубі. Завдяки цьому педаль буде знаходитись у найвіддаленішій точці від сідла. По-друге, всі люди асиметричні. Одна нога запросто може бути трохи коротшою за іншу. Тому краще буде поставити обидві ноги на педалі та покрутити їх назад.
Обидві ноги мають повністю розгинатись, а п'ятки при цьому не мають відриватися від педалей. А ще ви повинні доволі впевнено сидіти в седлі і не перевалюватись із сторони в сторону. Для того, щоб було можливо зробити цю та подальші маніпуляції, попросіть продавця притримати велосипед. Або, можливо, він дасть вам спеціальну підставку чи закріпить велосипед у станку. Сидячи в сідлі, спробуйте оцінити власний комфорт. Наскільки вам зручно сидіти? Чи немає у вас відчуття, що ви нависаєте над кермом? Або, можливо, навпаки, ви пригадали, як в дитинстві катались на татовому велосипеді? Опишіть своє відчуття продавцю. Він обов'язково допоможе вам зорієнтуватись, що не так з вашою посадкою і що з цим можна зробити. Також спробуйте поставити педалі паралельно та відірвати руки від керма. Але будьте дуже обережні, щоб не клюнути в кермо носом. Оскільки 60-70% ваги знаходиться на педалях та сідлі, то ви, хоч і з деяким зусиллям і дуже ненадовго, але зможете втримати посадку, яка була. Якщо ж утримати посадку зовсім не вдається, то схоже, що у вас неправильно розподілена вага і вам треба спробувати іншу розтовку. Хоча, звісно, є вірогідність того, що у вас просто недостатньо фізичної сили для цієї вправи. Знову ж таки, поспілкуйтесь з продавцем, бо він бачить цю картину зі сторони і може допомогти вам зорієнтуватись, що саме не так. Тепер спробуйте покрутити кермо ліворуч і праворуч, не змінюючи положення тіла. Якщо при повороті ви майже відразу відчуваєте потребу відпустити кермо однією з рук, або починаєте тягнутися всім корпусом вслід за кермом, то ця розтовка точно завелика для вас і слід обрати меншу. Бо на складних ділянках дороги ви навряд зможете втримати це кермо, що потенційно може призвести до падіння. Особливо такий спосіб перевірки актуальний для дитячих велосипедів. Дуже раджу їм користуватися. Ну і звісно ж треба перевірити, щоб ви не бились об раму, коли будете злазити з сідла. Нагадаю, що для цього між пахом та верхньою трубою має бути щонайменше 5 см, а краще більше. І так, спосіб з перевіркою 4 пальцями насправді також підходить. Але він працює тільки якщо ви приміняєте його у комплексі з іншими методами. А от вибирати велосипед спираючись тільки на цей спосіб – дуже погана ідея. Ну і остання, але найголовніша маніпуляція – попросіть продавця вийти на вулицю та прокатитись на велосипеді. Так і вам буде легше зрозуміти, як вам сидиться та керується, і продавцю буде легше оцінити вашу посадку зі сторони. Більшість магазинів без проблем дозволяє це робити. Ну а якщо вам не пощастило, то просто оберіть інший, більш адекватний велосипедний магазин. Я впевнений, що частина глядачів вже задається питанням, чому я ані слова не кажу про річ, стек та ЄТТ. Для початку я швиденько поясню, що це таке, для тих, хто не в курсі, а потім відповім на питання. ЄТТ – це ефективна довжина верхньої труби. А точніше, це віртуальна горизонтальна лінія, що виходить з центру кермової труби та йде до вертикальної лінії, що є продовженням підсидельної труби. Річ – це, в принципі, те саме, що і ЄТТ, тільки ця лінія йде не до підсидельної труби, а до віртуальної вертикальної лінії, що підіймається з центру каретки. Стек, у свою чергу, це віртуальна вертикальна лінія, що йде від верху кермової труби до віртуальної горизонтальної лінії, що йде з центру каретки. Багато досвідчених райдерів обирають велосипед саме по ЄТТ, адже це і є реальна довжина переднього трикутника. І логіка у цьому, звісно, є. Але працює такий метод для велосипедів одного типу та плюс-мінус схожої геометрії. А геометрія, як ми знаємо, доволі активно змінюється. До того ж, у всіх людей різні анатомічні властивості та різна здатність, так би мовити, розтягнутись над рамою. Саме тому таблиці з відповідністю ЄТТ до зросту велосипедиста не завжди актуальні. Хоча як орієнтир, в принципі, ними можна користуватись. Те саме стосується і параметрів річ та стек. Звісно, це найголовніші параметри, і саме навколо них будується геометрія велосипеда. Це фундаментальна річ. Проте вони не відображають реальну посадку на байку. Наприклад, якщо ми візьмемо два однакових велосипеда, і одного з них зменшимо кут підсидельної труби, то у нього збільшиться ЄТТ відносно другого байку. Притому ні річ, ні стек не зміняться. Ну і не забувайте, що тренди та канони на геометрію у велобудівництві постійно змінюються. Тому по цим трьом параметрам у мене висновок такий. Якщо ви новачок і вибираєте собі перший велосипед, то просто забийте на них.
А якщо ж ви досвідчений райдер і у вас вже є велосипед, на якому ви якийсь час покаталися, то ви можете, спираючись на річ, стек та ЄТТ, обирати собі новий байк того ж типу. Якщо вас влаштовує посадка на поточному велосипеді, то шукайте схожі параметри. Якщо ж вам щось хочеться змінити, то шукайте параметри, які будуть відрізнятися, залежно від того, що саме у посадці вас не влаштовує. Але не сприймайте ці параметри як останню інстанцію. Річ, стек та ЄТТ – це всього лише орієнтир для вибору нового байку. От і все. Є ще один нюанс, про який я не розказав. У деяких велосипедів на найменших розтовках можуть бути менші колеса, ніж на всіх інших. Це робиться для того, щоб зберегти пропорції та їздові характеристики для всього модельного ряду. Частіше за все таке зустрічається у МТБшек. Ну от, наприклад, у GT Avalanche встановлені 29 колеса, але у розмірі S він комплектується колесами 27,5 дюймів. До речі, ми нещодавно знімали огляд на цей байк. Він якраз має з'явитись десь отут. А ось цей відос можна без перебільшень назвати найбільшим україномовним гайдом по заміні камери. А можливо і не тільки україномовним, хто знає. Взагалі, на каналі Велопланета дуже багато цікавих відео, і ще більше буде попереду, тож не розходьтесь. Ну а мене звати Сергій Чобітько, до зустрічі у наступному відео.